Сьогодні о 13:00 Центральна міська бібліотека імені Марка Лукича Кропивницького запрошує всіх на чергову зустріч клубу «Здорові». Тут розглядатимуть головні питання весни – як зберегти та зміцнити здоров'я, бути бадьорим, мати чудовий настрій. А о 16:00 відбудеться концерт «Захист зразкового колективу «Україна». Учасники запрошують всіх бажаючих насолодитися їх творчістю. Дійство відбудеться за адресою вулиця Адміральська, 31/1. Цього ж дня о 19:30 відбудеться майстер-клас «Танцювальний зроби сам» або «Як швидко і коректно освоїти вподобані рухи з відеохостингу YouTube». Заняття проведуть у студії танцю «Сальса Клуб Ніколаїв». Наступного дня у суботу о 10 годині на пляжі «Стрілка» влаштовується ігровий турнір. Формат турніру визначиться в залежності від кількості пар, які виявлять бажання взяти участь. Організатори обіцяють теплу та веселу атмосферу. 18 березня маєте можливість активно відпочити зі своєю малечою на смурфовечірці «Празнік голубої луни». Програма дійства досить насичена. Відбудеться цей захід у клубі «Дозвілля дитини Прадльонка» о 15 годині. Або ж того дня завітайте на традиційне щомісячне модне свято від дитячої студії моделей «Глянець» та батутного парку «Джойленд» – «Глянець Фешн Шоу». Дрес-код – одяг з квітковим принтом. Відбудеться захід о 15 годині. Також 18 березня Миколаївський обласний краєзнавчий музей запрошує всіх бажаючих відвідати екскурсію на виставку «Мережаний Великдень» та майстер-клас виготовлення ляльки-мотанки «Пасхальна голубка». Початок о 12 годині. У неділю 19 березня о 13 та о 15 годині завітайте до Миколаївського обласного краєзнавчого музею на екскурсію з майстер-класом «Весну зустрічаємо, сонце закликаємо» до свята 40 святих. Матимете змогу зануритися у світ стародавніх традицій українського народу, а на майстер-класі виготовити ляльку-мотанку «Сорока». Не пропустіть! Того ж дня о 15 годині у клубі «Дозвілля дитини Прадльонка» відбудеться вечірка в комп'ютерному стилі Minecraft Real. Вас чекає насичена розважальна програма. У понеділок 20 березня о 15 годині планується святкування Всесвітнього дня поезії у вигляді вуличного поетичного мікрофону. Захід відбудеться на вулиці Соборній. Приходьте та читайте свої улюблені вірші. 21 березня о 19:00 обласний палац культури запрошує на прем'єру вистави «І тільки смерть розлучить нас». Сюжет не такий трагічний, як назва. Ви матимете можливість насолодитися грою відомих акторів та від душі посміятися. Цього ж дня о 19 годині в нашому місті відбудеться виступ молодого українського виконавця Алексєєва. Своєю творчістю він ділитиметься у концерт-холі «Юність». А ви знали, що в Миколаєві дають безкоштовні курси української мови? Працюють вони щосереди. Початок занять о 18 годині. Приходьте та беріть із собою друзів. Ось такими активними будуть найближчі дні. Не сумуйте і насолоджуйтесь життям.